Одеський СМЕП, який відповідає за світлофори та дорожню інфраструктуру, змінив розмітку на вулиці Краснова. На швидкісній дорозі біля районних електричних мереж комунальники додали п'ятий ряд, який фактично виводить автівки на зустрічну смугу. Нові лінії накреслили вночі 15 листопада і викликали обурення водіїв. Як вам нова розмітка? Ніяк. Ну, складніше стало їздити тут? Намного. Ну, разве нормальный человек такое сделает, а? А в чем сложность? Что теперь в лобовое можно? Да как ты думаешь, вот, а если, вот, допустим, ладно, сейчас, а вечером? Вот нема освещения дальше, что прямо таки поехал и в лоб. Едет по скоростной, видите, вот стоит две машины, им не мешает же неправильное движение. Дальше что будет, не знаю. Вот стоит две машины на повороте, они не мешают движению. Спокойно две полосы проходят. У СМЕПі зміни пояснюють потребами жителів нових будинків, які з'явилися в цьому районі нещодавно. Але після шквалу критики чиновники вирішили виправити свою помилку. Нині розглядаються два варіанти вирішення проблеми. Планують або повернутися до старої звичної схеми, але при цьому з лівої смуги будуть дозволено повертати ліворуч. Або ж чотири смуги звузять до мінімальної ширини та додадуть ще одну п'яту, з якої можна буде повертати.